153 учасника з Сум та Харкова зібрались на відкритий чемпіонат міста Суми з плавання. Кіт Шевальє вже два роки супроводжує сумчанку Дар'ю Сушко на усіх змаганнях. Він мене якось підтримує, тобто мені, наприклад, грустно, якщо я, наприклад, погано проплаваю, а він мене якось підтримує психологічно. 15 спортсменів з Харківської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Яни Клочкової привезла у Суми Світлана Котляр. Все як в серці. Ми дуже часто приїжджаємо, нас приглашають як гостей на ці змагання. І для нас це був такий символ, що ми можемо вже змагатися. Під час війни наші дітки перший раз за рік виступають на цих змаганнях. Спортсмени змагались на дистанціях 50, 100, 200 метрів кролем, батерфляєм на спині, комплексним плаванням та у естафетах. Чемпіонат міста Суми з плавання триватиме 2 дні, завершиться він завтра, в неділю. А протягом 2 днів спортсмени розіграють 70 комплектів медалей. Олександр Качанов, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Суми.